Але я не бачу поки що ознак того, що Росія перетворюється на failed state. Більше того, я бачу ознаки того, що Росія якраз рухається в тій парадигмі, в якій вона рухалася всю свою історію, завдяки чому вона взагалі є Росією, а не Москвою. Вона рухається шляхом територіальних надбань, окупації чужих земель. Вся Росія виглядає так, як виглядає. І, звичайно, в цій окупації чужих земель, ми просто вже забули історію Російської імперії, були як надбані, так і втрачені території. Землі це Алясочка, давай-ка радімо взад. Росія від багатьох територій змушена була відмовитися протягом всієї своєї історії. На саміті СНД в Кишиневі вже відбувалася різношвидкісна інтеграція, так звана, Росії з Білоруссю. І інші президенти, президент України Леонід Кучма, президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв, президент Узбекистану Іслам Карімов, президент Молдови Петро Лучинський влаштували Борису Єльцину справжній скандал, з якого такого біса Білорусь отримує російські ресурси по одних цінах, а вони по інших. Чому Росія створює для Білорусі преференції тільки тому, що Лукашенко виступає з якимись промовами про братерство і єдність, але нічим і не відрізняється від інших пострадянських президентів з точки зору механізмів стосунків з Росією. У чому справа? І я пам'ятаю, як Єльцин, ошелешений з цією спільною позицією президентів, він вискочив на вулицю, я якраз стояв поруч з цим палацом, в якому проводилося засідання. Він був червоного кольору, я це добре пам'ятаю, червоного від злості. І він до мене звернувся і сказав: «Ти представляєш, Віталій, ты представляешь, кто они такие? Ты бы видел это, они на меня орут, кто они такие вообще? Что это за люди такі?» Він сприймав себе як генерального секретаря ЦК, як царя, а їх як секретарів республіканських компартій. Розумієте, Олексій? У нього в голові вони взагалі не були ніякими лідерами держави. Він так їх не сприймав. Інша справа, що він, очевидно, не став би танки кидати на Київ чи на Ташкент. Хоча, хто знає, як би могла змінюватися ситуація. По-різному могло б бути. Врешті-решт, саме за Єльцина танки входили до Грозного.